О 12-й годині у Київському районному суді Одеси має розпочатись судове засідання по справі дитячого табору «Вікторія». На попередньому засіданні, яке відбулось 6 листопада, допитали 5 потерпілих, серед яких одна неповнолітня та одного свідка у справі екс-директора дитячого табору «Вікторія» Петроса Саркісяна та його заступниці Тетяни Ланіної. Інших 6 свідків допитати не встигли через зайнятість судді Віктора Чаплицького. У засіданні оголосили перерву до 12 листопада. Ми оголосили, що ми біжать із щодоміка, тому що в нашу сторону був вітер і багато іскр попадали на нас. Почали підсчитувати, він тільки вже рішили підсчитувати по кімнатам. Тобто там в кімнаті 3 чоловіка. Я так считаю. И когда уже дошли до 11 комнаты, то тогда уже поняли, что ее уже нет. Нет 11 комнаты. И к нам начали подходить люди и говорили, что они в пункте или они из-за паники убежали в сторону моря. Нагадаємо, пожежа у дитячому спортивно-оздоровчому таборі «Вікторія» сталася в ніч з 15 на 16 вересня 2017 року. Тоді внаслідок її загинуло 3 дівчинки – учасниці танцювального колективу «Адель». Наші кореспонденти побувають на судовому засіданні. Більше подробиць у наступних випусках новин. О 17-й годині у Малиновському районному суді Одеси відбудеться судове засідання по справам школярок, що підозрюються у побитті своєї однолітки. Попереднє засідання мало відбутись 31 жовтня, але було перенесено через неявку однієї обвинуваченої – Аліни Філімонової. На засідання з'явилися потерпіла Соня Байрачна з матір'ю та адвокатом, обвинувачена Ірина Олійник з матір'ю та адвокатом та батько Аліни Філімонової. Суддя анонсував, що, можливо, засідання буде закритим ще на його початку, хоча жодна зі сторін не встигла подати такого клопотання. Засідання було відкритим. Виновные будут осуждены. Это, я думаю, что будут как минимум 2 обвинительных приговора по хулиганству. И мы будем добиваться максимального наказания для обвиняемых. Мы будем заявлять гражданский иск. Это не секрет. Будем заявлять 2 миллиона гривен. Мы хотим наказания, конечно. Это бесспорно. Это на всю жизнь. Это такое пережить. Сейчас заблокирован. Сознание заблокировало воспоминания нехорошие. Но потом никто не знает, как это может всплыть. Обвинувачені та їх адвокати від коментарів відмовляються. Нагадаємо, 27 липня група дівчат-підлітків побила школярку. Відео події оприлюднили у соцмережах. Відомо, що конфлікт стався через хлопця. В Одесі пройшов 7-й етап відкритих обласних змагань зі спортивного орієнтування під назвою «Одеський парк-тур». В ньому взяли участь понад 80 чоловік. Даний етап був заключним. За його підсумками, організатори визначили кращих спортсменів в кожній групі. Чим запам'ятався турнір, дізнавалися наші кореспонденти. Учасники заключного етапу обласних змагань зі спортивного орієнтування готуються до старту. Перед тим, як його розпочати, спортсменам необхідно пройти електронну відмітку. Після реєстрації орієнтувальники отримують карти і з цього моменту починаються змагання. Ти маєш право. Участь у заході взяли 82 спортсмени. Вони були розділені на 7 вікових груп. Це учасники від 10 до 70 років. Кожна група мала свій рівень складності, але мета у спортсменів була одна – знайти всі контрольні пункти. Люди должны уметь понимать карту, знать обозначения, они должны понимать себе цели. Целями является взятие контрольных пунктов на местности, тех, которые обозначены в карте. Это самая общая схема, самая главная цель. Новинкою заключного етапу змагань стала зміна у картах. Якщо раніше на них наносилося цілісне зображення маршруту, то зараз лише частково. Вместо цельної карти будуть вирізки, коридори, лабіринти. То есть нужно будет в этих лабиринтах, пунктов самих, контрольных пунктов не будет, нужно будет, пройдя все лабиринты, взять все свои нужные КП. Нужные КП будут на карте, в легенде, номера с легендами совсем.
Олексій Сударєв – учасник змагань. Він – багаторазовий чемпіон України зі спортивного орієнтування. Хлопець продовжує брати участь у заходах, хоча 4 роки тому залишив професійний спорт. Це часть мене, і мені треба виплескувати куди-то свою енергію, яка накопилась за час моїх тренувань. У мене дуже сильна підготовчальна база була, дякую моєму тренеру. Продовжую тримати в тонусі і напоминати ребятам, що вони ще слабі. Ніна Новікова – новичок у спортивному орієнтуванні. Цим видом спортом займається 1 рік. На змаганнях у своїй групі на фініш прибігла першою. Это интересно, я не бегала еще дистанцию такого плана. У нас группа считается подготовительной, поэтому, ну как, не то, что подготовительной, у нас нету там кандидат мастера спорта, нету мастеров спорта в группе. У нас там первый, даже не первый, второй, третий разряд еще участвует, вот, а как бы, все это такое, это базовый начальный уровень. Сьомий етап відкритих обласних змагань зі спортивного орієнтування став для учасників заключним в цьому році. За підсумками всього турніру організатори визначили кращих спортсменів. Їх вони нагородили грамотами та цінними подарунками. Сергій Козачинський, Ксенія Процепова, UA Одеса. Наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск о 13 годині 30 хвилин. А я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок». Володимире, Зоряно. Я би вже помогла.